Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». І сьогодні відбулось послання президента до Верховної Ради. Про це однозначно треба говорити, тому що послання було круте, подивіться, мені сподобалось. Багато кому не сподобалось, тому що багато хто там почав кричати після того, що це піар-акція президента, піар-акція лідера партії. Ну, треба казати, хто? Шуфрич? Сюмар почала захищати свого бідного Турчинова, якого нібито образило, тому що він Крим здав, без одного пострілу. Але це історичний факт, хто би там що не говорив, яка би там ситуація не була, але історичний факт, що Крим був зданий при Турчинові без єдиного пострілу. Так от, президент торкнувся дуже багатьох тем, дуже важливих для українців. Перше, що я скажу, мені сподобалася його реакція на Порошенка і на критику парахоботів, тому що це було в декількох питань відображено. Перше питання – це те, що парахоботи кричали, що ЄС забере в нас безвіз. Потім Зеленський поїхав на саміт ЄС і сказали, що безвіз ніхто не забирає, що коронавірус закінчиться і одразу все буде працювати, як і раніше, що це взагалі якась маячня. Зрозуміло, яка маячня, яка придумана політтехнологами цього самого Порошенка, тим самим Гринєвим, який в нас тут у Львові малює рейтинги, що Синютка вже скоро переможе в першому турі. Так от, але самий, знаєте, крутий такий удар по Порошенку взагалі в посланні Зеленського – це було про борди, мова, армія і віра. Тому що постійно критикують парахоботи Зеленського в тому, що він розвалює армію, що він зменшує кошти, тобто бюджет армії щорічно. Хоча в 2020 році в армії був найбільший за всю історію України бюджет. Зеленський, президент Зеленський запевнив, що в цьому році бюджет буде не менше, ніж в минулому році. І сказав отак, дуже влучно сказав, про те, що в цьому році 21-му бюджет буде на 15 мільярдів більше, ніж тоді, коли по всій країні висіли борди «Мова, армія, віра». Тому що ж Порошенко під час своєї кампанії президентської він собі зробив три кита – «Мова, армія і віра». А армію фінансував на 15 мільярдів менше. От такий удар. Ще президент Зеленський говорив по багатьом питанням, і в основному це, треба казати, що там був піар в цих питаннях, тому що він розказував, чого президент і влада президентська досягли за цей період практично півтора роки. Хоча послання відбувається раз в рік, але це було питання за півтора роки. І про готель «Дніпро», який проданий, і про перший спиртзавод, який теж продали вже, і його купив Німіров, і це тепер приватизація, це тепер підприємство, яке буде працювати і заробляти кошти, і платити податки, що саме основне. Вже готові ще 10 спиртзаводів. А при Порошенку, та й не тільки при Порошенку, при Януковичу, при всіх інших. Укрспирт – це кормушка бандитів, злодіїв в законі, які на цьому заробляли кошти. І чомусь Порошенко не взяв, не приватизував цю структуру. Ні, він давав їй працювати і торгувався, як, знаєте, своєю власністю. А тут взяли, забрали, продали. Про землю говорив Зеленський, те, що реформа землі, що вона відбудеться, і це принесе кошти до бюджету. Про те, що він віддав 2 мільйона сільськогосподарської землі у комунальну власність громад. І це круто. У нас ні один президент, ні одна влада наверху виконавча державна ніколи в житті нічого не віддали громадам комунальну власність. Перше Зеленський це віддав. Про те, що вкрадено, що вкрадено 5 мільйонів гектарів землі. І зараз голова Держгеокадастру каже, що сільськогосподарської землі, яку можна продати, залишилось дуже мало, тому що там просто схеми шахрайства повсюду. Тому що сама земельна служба, це Геокадастр, вона називалась в різні часи по-різному, теж контролювалась бандитами. І там теж розкрадали землю. І каже голова Геокадастру про те, що там зараз є люди, які отримали там тисячі гектарів по 2 гектари у приватну власність. Тобто тисячу разів. І це просто шахрайські схеми, якими кралася земля. І зараз правоохоронна структура має з тим розбиратись. Зеленський сказав про правоохоронців, сказав, що він абсолютно не задоволений боротьбою з корупцією. Що він теж хоче побачити, як і весь люд наш, весь український народ хоче побачити, коли будуть ці посадки, про які він обіцяв весною. І ми всі хочемо побачити, я постійно говорю, і критикую, і буду критикувати, тому що правоохоронна система, стоїть на колінах, абсолютно на колінах. Знаєте, головне, щоб ця правоохоронна система і ці всі керівники, Генпрокурор, НАБУ, САП і всі інші, не стояли на колінах перед олігархами. Тому що таке враження відбувається. І президент Зеленський зазначив, що всі люди, які зараз знаходяться на посадах, які не виконують завдання, які мають бути виконані, вони будуть звільнені. Чи це прем'єр-міністр, чи це генпрокурор, чи будь-хто. І це правильна позиція. Однозначно.
Сказав президент Зеленський про велике будівництво, потім прибіг Шуфрич, про те, як я вже казав, сказав, от нічого не будується, просто розкладається кошти. Неправда, будується. Я сам їздив по країні, сам бачив, ну, будівництво зросло там в сотні разів, ніж було про Гройсмана, про Порошенко. Навіть коли було Євро 2012, зараз більше будується доріг державного значення. А у місцевого, ну про це взагалі ніхто не говорить. У нас місцеві дороги ніхто ніколи в житті не ремонтував. Це факт. І, ну, взагалі, таке емоційне було послання президента. Як завжди було, ну, десь трошки був гумор, десь трошки були нападки на опонентів, які постійно нападають на Зеленського. Дуже крута частина про те, що всі кажуть, що не можна проводити опитування, тому що у нас немає вільних ЗМІ. І, ну, це в основному критика з телеканалів Медведчука, проросійських, Порошенка, і президент каже, ну як ми можемо проводити, і мене критикують за те, що в нас нема чесних ЗМІ, якщо одному президенту в нас належить, ну це Порошенко, два канала, а іншому лідеру фракції належить три канали, але реально Порошенку належить три канали, бо «Еспресо», це ж Княжицький, це з його партії, це теж телеканал, який теж ними фінансується і теж там транслюється їхня думка. Це означає, що практично половина каналів належить взагалі політикам, одному президенту, іншому лідеру фракції, якому Путіна. То яка в нас може бути чесність в ЗМІ? А інші, це треба теж об'єктивно говорити, належить олігархам. Належить олігархам. Тому, ну, в принципі, правильно, треба проводити це опитування. Це моя думка, і я сам піду і проголосую на цьому опитуванні, як і практично 50% громадян. Я вам зараз наведу зразу, ну, до другого питання, і ще про послання поговоримо. Так от, провели дослідження соціологічне по опитуванню, це КМІС проводив, і люди розділилися на половину. Тобто, ну, 50% умовно хочуть і підтримують, кажуть, що це щире, от я не зачитаю зараз, що це щирий намір президента і влади почути думку більшості людей. До речі, президент сказав теж на своєму посланні про референдум, сказав, що законопроект вже готовий і за нього треба голосувати, що депутати швидко його розглянули, щоб дали можливість нам, громадянам України, по-перше, вносити ініціативу на референдум і вимагати її прийняття або там відхилення. Тобто, щоб референдуми, можливо, були і місцеві, і там загальнорегіональні, і державні, для того, щоб вирішувати питання різні, як це робиться, наприклад, в Швейцарії. І це дуже дієва штука і дуже крута. І тоді оці всі, розумієте, політичні шавки, вони не зможуть впливати на людей, тому що люди можуть пройти там відповідну кількість, сказати, ми хочемо референдум по цьому питанню, давай голосувати. І все. А тим більше цей додаток «Дія», про який теж говорив президент, я зараз продовжу по соціальному опитуванню, соціологічному, так от, про те, що говорив президент, ну це дуже круто. Якщо в 2021 році взагалі жоден державний орган, орган місцевого самоврядування, чи будь-хто, не буде мати права брати від нас довідку, тобто, ну, ти йому присилаєш електронний варіант, якщо йому не підходить, значить ця послуга надається. Все. Оце буде круто. Я так зрозумів з розмови президента, що так воно, в принципі, має бути. Так от, соціологічне опитування. 44% вважають, що це щирий намір президента і влади почути думку більшості людей. 44% теж вважають, що політична технологія для досягнення власних цілей. Але що цікаво? Що з тих, хто вважає, що це щирий намір президента, прийдуть голосувати практично 80%. З тих, хто вважає, що це, ну, якби, не щирий намір, а політична технологія, прийдуть, ну, 73% написано. І по регіонам найбільше прийдуть голосувати на Заході. Тобто там, де Порошенко кричить, що ніхто не підтримує президента, ніхто не підтримує його ідеї, взагалі Захід, всі проти «Слуги народу» і проти президента. І бачите, люди на Заході, практично 60% готові йти і голосувати за опитування, і вважають, більшість людей на Заході вважають, що це щирий намір президента. Тому подивимося. В принципі, зараз, знаєте, український народ розділився, тому що багато є людей дивляться в цю пропаганду і про російських каналів. Знаєте, в нас що ті канали Медведчука про російські, що Порошенка, це то саме, тільки в іншу сторону. Тут просто вони кричать, що там Зеленський поганий, нічого не робить, нічого не відбувається. І ми любимо Росію, а в Порошенка це по-інакшому. Зеленський поганий, нічого не відбувається, все, колаборант, знищує армію, взагалі нічого не відбувається, нічого. І ми любимо Україну. Ну, десь так воно виглядає. На рахунок ще армії хочу сказати.
Президент Зеленський зазначив, ну, дуже багато досягнень. Так, було дійсно багато досягнень, які починалися от Турчинова, наприклад, Нептун, це була, ну, дійсно його проект, який він контролював, і це правда, це факт. Про це треба говорити правдиво. Про те, що вибігла Сюмар і почала кричати: "О, бідного Турчинова образили". Але те, що Крим здали без одного пострілу про Турчинова, це теж правда. Це теж факт. Про це теж треба говорити правдиво. Так от, і президент зазначив і про цей контракт з Британією, про дві морські бази на нашому морі для захисту кордонів і саме водної глані. І багато інших проєктів для побудови новітньої зброви і з Туреччиною спільно, і наші проєкти, і ті, що почали при Порошенко. Це теж треба говорити. І це все відбувається. Ніякий бюджет на армію ніхто не зменшує, тому що, я думаю, ну кожен зараз політик, навіть в тій проросійській партії ОПЗЖ розуміє, що армія – це єдиний захист України. Якщо не буде армії, не буде і України. І це факт. Тому не можна зменшувати, навіть при коронавірусі, навіть при бюджетному дефіциті, навіть при економічній кризі не можна зменшувати фінансування на армію. Ну, однозначно, всі говорили про коронавірус. Зеленський казав, чого досягли, казав, які є проблеми, казав, що будуть підняті заробітні плати лікарям. Ну, це дуже важливо і треба робити. Дійсно, у нас лікарі мають отримати не менше $1000. Мінімум в таких умовах. Мінімум. І молодший медперсонал $500. Теж мінімум. І ще мають бути оці премії, такі, які дають поліцейським, ковідні премії, що вони працюють під час епідемії коронавірусу. Тому що це важливо. Те саме Зеленський сказав, що наступна категорія людей, які будуть підвищувати заробітну плату, це наші вчителі і науковці. Ну, подивимося. Знаєте, обіцяти – це добре, але ми хочемо виконання обіцянок. Хоча, як на мене, я кажу, є дуже багато проблем. От президента Зеленського, це такий, знаєте, під кінець, можна сказати, є дуже багато проблем з оточенням. Є шалені проблеми от зараз в нашій державі з судовою системою. Ну, ми навіть бачимо ту вчорашню ситуацію з книгою про Стуса Кіпіані, яку просто суд бере з книги, з цілісного твору видаляє якісь глави, тому що Медведчуку щось не подобається. Ну, це повна ганьба. І я дуже радий, що ця ганьба привела до того, що книгу вчора всю розкупили, навіть я хотів купити і не зміг купити. Ну, я замовлю пізніше, тому що буде ще один тираж. А раніше, як сказав сам Кіпіані, ця книга так не продавалась, як вона почала продаватись після того, як Медведчук почав судитися, і після того, як люди цей флешмоб підтримали, почали показувати цю книгу. Але з іншої сторони, розумієте, ну це однозначно, судову систему треба зносити і переформатовувати. Там вже хтось починає постити, що цього суддю призначав Порошенко. Так не переживайте, скоро будуть судді, яких призначав Зеленський. Тут треба в загальному діяти. Її просто треба зносити. І в іншому варіанті, що хочу сказати по цій ситуації, по книзі. Так, питання в тому, що тепер Медведчук використовує це, от, типу, що він подав в суд, і всі кричать, що там типу, щось незаконно. Тобто він для свого піару використовує. І інші сили використовують. От влада допомагає Медведчуку там закривати якісь книги, зачиняти якісь, ну, тобто, приймати якісь судові рішення і видаляти згадки про Медведчука. Хоча влада тут не до чого. Ну, це я про парахаботів кажу. Просто кожна партія намагається цю ситуацію, ганебну ситуацію, цього суддю треба звільнити, і треба про нього говорити, або про неї. І про Медведчука треба говорити, і давним-давно треба притягувати оцю всю партію, дивитися, звідки в них кошти з Росії йдуть. І вирішувати питання в правоохоронній структурі, в судовій владі, тому що ми бачимо, там не є робота. Але при виборах, під час виборів, за 5 днів до виборів, політичні партії, як скажу, з різних галузей використовують цю ситуацію по-різному в своїх піарних цілях. І це факт. Ви можете навіть подивитися в Фейсбуці, як всі політики почали ці пости постити і там кричати, тому що їм треба піаритись, тому що політикам взагалі треба піаритись. Тому є проблеми в правоохоронній структурі, однозначно, в судовій системі, їх треба вирішувати. І якщо президент Зеленський їх не вирішить, ну, я думаю, через рік це все буде штопоритися. Буде штопоритися, тому що будуть знов звернення тих проросійських партій до Конституційного суду, і від Порошенка будуть звернення до Конституційного суду. Якщо їм не будуть подобатися якісь закони, вони просто будуть їх скасовувати. Тому треба реформувати всю судову владу від початку до самого верху. І це факт, і це треба робити. Але от структура тих змін, яка зараз відбувається, вона дуже важлива, тому що Дія – це дуже круті зміни. Безпаперовий обіг і всі послуги держави без паперів – це круто, однозначно.
І є багато хороших змін. От продаж цих спиртзаводів, які завжди були корупційною кормушкою. Це все треба робити. Тому маємо надію на майбутнє. Скоро в нас будуть місцеві вибори. Я завжди кажу людям, думайте, тому що на цих виборах, якщо ви оберете людей, які далі хочуть обкрадати вас, це буде великою проблемою, тому що в них будуть кошти. А послання президента було таке, як було. До виборів практично лишилось 4 дні, тому що ще є день тиші. Тому думайте, слідкуйте, контролюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Саме основне, будьте здорові та підписуйтесь на канал.